26 липня працівники сфери торгівлі відзначили своє професійне свято. Цей день не тільки привід привітати підприємців, але й задуматись над проблемами сфери торгівлі. Адже зараз у цій сфері задіяно близько 50% працівників. І тому від стану торгівлі багато в чому залежить стан інших галузей діяльності нашого міста, зазначає член депутатської групи «Відродження» Інна Руткевич. Те, що ми бачимо сьогодні, це ніяк не спосібствує розвитку економіки. Сьогодні предпринимателей зажимают налоговыми, тем, что не существует налоговая реформа. Сегодня уничтожают производителей. Власть не делает ничего для системных реформ и развития экономики. Все списывается на войну. От грамотних і взвішених рішень правительства сьогодні зависить состояние економіки, а від состояния економіки зависить состояние торгівлі в цілому. Так як «Відродження» – соціально спрямована партія, тож її члени не змогли оминути увагою День торгівлі. На Березинському ринку влаштували невеличкий, але справжній ярмарок зі всіма традиційними атрибутами. Вже зранку на житловому масиві лунала музика та запрошення приєднатися до свята всіх охочих. Працівників та покупців ринку розважали співами, конкурсами та лотереєю. Розігрували продуктові кошики та інші корисні призи. Також до цього свята долучили ще одне – День сала. Тому на всіх чекало традиційне українське частування, а трохи згодом – і смачний куліш, приготовлений на польовій кухні. Ми дуже раді, що такий праздник організовують, що такі знаходяться такий скрутний час, такі люди, дуже вдячні. Слава Україні! Родзинкою заходу стали козаки, які продемонстрували елементи бойового гопака та техніки володіння національною зброєю. До козацьких забав долучили і глядачів. Хотілося б, звісно, ще раз поздравити предпринимателей, тех, кто занят в сфере торговли, работодателей, тех, кто создает сегодня рабочие места. Каждый день встречается с нашими жителями в магазинах, за прилавками аптек, киосков, в своих бутиках. И пожелать нам всем успехов, экономического прорыва. И, конечно же, чтобы наше правительство наконец-то одумалось, если оно ще може одуматися і приступило к розвитку економіки і торгівлі. Надія Басіч, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.